Привіт! Це проект «Інтелект». Подкаст про штучний інтелект і те, як він змінює світ. Ну і нас з вами. Мене звати Сергій. Я Оля. Ну, а я Андрій. Епізод не містить глютену, ГМО, але може містити українсько-англійський суржик, сленг, жаргонізми та сліди катарсису. Уявіть собі, можливо, не дуже продастого, але гарного мімімішного кота. Фізик на ім'я Шредінгер поміщає цього кота в коробку разом з радіоактивним ядром і ємністю з отруєним газом. Ймовірність, що ядро розпадеться і в результаті його дії газ потрапить в коробку, 50%. Коробка закрита, і доки ми її не відкриємо, немає можливості дізнатися, чи розпалося ядро і, відповідно, чи живий кіт. За логікою квантової фізики, кіт знаходиться в суперпозиції. Тобто він і живий, і мертвий водночас. Адже вірогідність одного і другого дорівнює 50%. Тобто це живо-мертвий кіт. Те саме відбувається з фізичними системами квантових розмірів. Електрон насправді не обертається довкола атома гідрогена, а знаходиться в усіх місцях водночас, доки ми не зафіксуємо його місцеположення. Тобто, доки не відкриємо коробку з котом. Це є історія про кота Шредінгера, що названа ім'ям фізика, який вигадав цей уявний експеримент. Вітаємо! Ви слухаєте другий сезон подкасту «Проект Інтелект». І сьогодні ми поговоримо про тварин, поміщених у чотири стіни наших будівельних коробочок. Але передусім про розробку на основі технологій штучного інтелекту, яку запропонувала компанія PetCube. Давайте пояснимо, що це таке, тому що, на жаль, знають про це не всі. PetCube – це PetCube або кюб для петів. Це невеличкий алюмінієвий такий собі куб, в який вбудовані камера, динамік, мікрофон і сама фанова частина – це лазерна указка, якою можна гратися з вашим домашнім улюбленцем, чи то кіт, чи то собака, чи мишка, або бабуся, дідусь, чи діти. У мене троє дітей, тому я знаю, як це класно працює. Ця штука підключається до Wi-Fi, і ви можете конектитись до нього зі свого телефону, бачити відео з вашими домашніми улюбленцями, дідусями, бабусями або дитятками, та, водячи пальцем по екрану, переміщувати лазерну указку. На жаль, PetCube не можна купити в Україні. Я пробував цей use case повторити із звичайною недорогою камерою спостереження домашньою. У мене є кіт, йому 4 місяці, він у нас не так давно. І якось я йшов з дому і залишив вимкнену камеру. Вона з мікрофоном, з опцією зворотнього зв'язку. По-перше, мені було цікаво подивитися, чим він займається, поки нас немає вдома. Я був розчарований, тому що він залазив на стіл, він залазив в раковину, він обійшов всю кухню, заходив в місця, в які йому не можна заходити. Потім сидів на дивані, дивився телевізор, який я забув вимкнути. Я пробував його кликати, до нього звертатись, і в мене було таке враження, що це його дуже сконфузило, тому що він чує мій голос, який звучить якось дивно, так, тому що там динаміка слабенький, при цьому він мене не бачить. Тому на рахунок цієї фічі я не впевнений, що якби навіть я поставив PetCube, що кіт би зацінив ось таку комунікацію з мого боку. Але я точно можу сказати, що я сам був приємно здивований тим, що це дійсно заспокоює. Ти сприймаєш його як дитину, ти бачиш, що твоя дитина в порядку, що вона грається, з нею все окей, вона здорова, і не хвилюєшся. Я думаю, що коли він підросте, я взагалі не буду з нього хвилюватися, але поки він малий, мені дійсно цікаво подивитися, що він там не зжер мої кросівки, тому що він любить з ними гратись. До речі, Сергій, Оля, у вас є коти або собаки вдома? У мене є тільки робот-кіт, це такий японський стартап, був Кубо. Він виглядає як така подушка з хвостом, і коли я його гладжу, то хвіст рухається так само, якби рухався хвіст живого кота. Тому поки PetCube немає в Україні, я буду користуватися своїм робото-котом. Клас. Поки ми живемо в 2021 році, ти живеш уже в 2021 з роботом-котом. Який дизастр для економіки, я хочу сказати. А я зараз згадав, у мене є Xiaomi робот-пилосмок, і він веде себе точно-точно як кіт. Я думаю, що це спеціально так зроблено. Особливо, коли він застріє в одному і тому ж місці і не вчить. Щось на китайському. У мене теж робот-пилосос від Xiaomi, і вони дуже класно співпрацюють з котом, тому що пилосос прибирає шерсть, яку кіт розкидає по квартирі, а кіт грається з пилососом, коли він їздить. Тому класна комбо. З історії PetCube ми знаємо, що співзасновник компанії, така легенда, він придумав прототип PetCube для того, щоб стежити за власною собакою, яка дуже сумувала, коли він залишав її вдома. Тому це якраз приклад такого продукту, який народився от буквально вирішуючи чиюсь біль, чиюсь проблему.
Тобто була проблема, Олександр Нескін вигадав таку річ, Підкюб, і зараз, через 9 років від заснування стартапу, ми про нього говоримо, маючи на увазі, що це один із, мабуть, найбільш відомих стартапів, заснованих українцями у сфері хардвер. Тому що перше, що приходить в голову, коли ти в когось запитаєш, які ти знаєш відомі українські стартапи, звичайно, назвуть і софтверні стартапи, Grammarly і так далі, але Підкюб дуже рано нашуміли, вони були одним із перших таких українських стартапів, які з'явилися на глобальній сцені, і завдяки цьому мають дуже хорошу публісіті. Ми почали подкаст не випадково з кота Шредінгера. Чому Підкюб саме куб? Чи є якийсь зв'язок з котом Шредінгера або з будь-яким іншим домашнім улюбленцем? Ми спитали Ярослава Жнюка, давайте послухаємо. Ні, немає. Але у нас є інша історія, пов'язана з котом Шредінгера. У нас ще в доковідні часи, ще коли у компанії були офіси, а у нас в офісі були переговорні кімнати, які були названі на честь відомих вчених, які займалися тваринами або відомих тварин. І от у нас одна з кімнат була кімната кота Шредінгера. Жарт про цю кімнату був такий, що ця кімната не має вікон і дверей, тобто немає вікон, вона повністю не прозора. До моменту, доки ти не відкриєш в неї двері, там зустріч одночасно проходить і не проходить. Щодо публічної форми самих пристроїв, це просто була ідея нашого співзасновника і дизайнера Андрія Клена. І спочатку була форма першого пристрою, а потім з'явилася назва компанії. Але ці речі так органічно поєдналися, оскільки ми розуміли, що ми будемо робити якісь пристрої для тварин. І пристрої часто мають таку кубічну чи паралелепіпедну форму. Коли вже з'явилася назва Petcube, то з'явився логотип, який є такою твариною кубічної форми з двома такими кавайними очима. Насправді не всі це щитують, інколи нас питають, чому ваш логотип це шестикутник з двома одиничками всередині. Але якщо включити трошки уяву, то цей логотип це є проекція тривимірного куба, на одній зі сторін якого є очі, і можна думати про цей куб як про якусь тварину, таку досить абстрактно, але в той же час досить мило. Буквально кілька тижнів тому компанія випустила на ринок новий продукт Підкюб Bytes to Light. І ми попросили Ярослава розповісти, чим він відрізняється від попередніх продуктів. Наша компанія трохи більше, ніж 9 років, і останні, певно, 7 років ми пропонуємо людям різні камери для того, щоб стежити за їхніми домашніми тваринами. Перші продукти були націленими на таку більш заможну аудиторію, вони мали в собі багато різних нових компонентів і були порівняно дорогими у виробництві, ми коштували по 200-250 доларів. Але наша місія як компанії є під'єднати тварин до інтернету і дати їм голос, зробити персональну електроніку для тварин якомога більш доступною, щоб кожна людина у світі могла собі це дозволити. І тому рік тому ми запустили продукт, який називається Petkit Cam, який є просто звичайною камерою, пристосованою під потреби власників домашніх тварин. Цей продукт коштує лише $40, і, звичайно, дуже багато людей можуть собі дозволити порівняно з продуктом, який коштує $200, наприклад. І ми продовжуємо просто цей напрямок, і ми офіційно анонсували Bytes 2 Lite, який є полегшеною версією нашого продукту Petkit Bytes 2, це камера, яка вміє викидати корм для тварин. Можна віддалено погодувати свого улюбленця. Bytes 2 Lite був просто передизайнений так, щоб коштувати значно менше. Замість $250 він коштує всього лише $125, а значно більш доступний, більш люди зможуть його купити і побавити своїх тварин. Так, цікаво, що коли нас немає, ці камери спостерігають за нашими тваринами. Це ж виходять величезні масиви даних про поведінку тварин. Чи вони лежать, чи вони бігають, чи вони стрибають, чи вони взагалі займаються. І з всього цього, мабуть, можна намайнити щось цікаве, знайти якісь паттерни, знайти якісь закономірності, можливо, щось помічати, якісь відхилення у поведінці тварин. І ми запитали про це у Ярослава, чи займається компанія аналізом даних з камер Petcube. Давайте послухаємо. Звичайно, можна багато чого дізнатися з цих даних, аналізуючи їх. На даний момент ми не маємо якогось активного продукту, який би давав людям якусь додаткову інформацію щодо того, як їхні тварини поводяться. І я думаю, що такі продукти, вони лежать трохи у майбутньому. Ми робили ряд експериментів у цій сфері і зрозуміли, що, скажімо так, поки що екосистема не готова до того, щоб розробляти досить складний продукт, який зможе
може там за поведінкою тварини передбачати її самопочуття або її якусь емоцію, або ще щось. Поза тим, ми маємо будовано в підкуб розпізнавання котів, собак, людей, розпізнавання гавкання і нявкання, і це звичайно технології, які базуються на великих даних, і технології, які використовують машини навчання, або те, що в медіа називає штучний інтелект. Ми також експериментували з продуктом, який аналізує активність тварин впродовж дня і дозволяє власникам побачити статистику активності і побачити якісь аномальні моменти в поведінці їхніх тварин. І цей продукт, який знаходиться зараз у нас в лабораторних випробуваннях, він поки що не є публічним. Але одного дня я переконаний, що камери, які спостерігають за тваринами, перетворяться на таких собі ветеринарів, які бачать поведінку тварини, і за її поведінкою вони можуть казати чимало про цю тварину, про її потреби, а можливо про її якісь хвороби або як їм запобігти. Я думаю, що ми одного дня зможемо говорити з тваринами, мовно кажучи, в Facebook-чаті. Камери і інші сенсори будуть інтерпретувати те, як себе почуває тварина, і використовуючи технології такого natural language processing та обробки справжньої мови, а ми зможемо проводити ці ідеї в тексти, в діалоги і відповідати на запитання власників. І, звичайно, це дещо такі інтерпретація, скажімо так, поведінки тварин, але це дійсно щось, що відчувається як магія. У нас є така улюблена історія про те, що є відомий американський вчений-письменник-фантаст Артур Сі Кларк, який сказав, що так кожен достатньо розвинута технологія і неможливо відрізнити від магії. І є відомий український письменник-фантаст Іван Франко, який написав книжку «Коли ще звірі говорили». І от Петкуб поєднує Артура Сі Кларка і Івана Франка і дійсно старається навчити звірів говорити. В цілому я хотів би торкнутися цієї теми, тому що, ну, з одного боку, в них є мільйони серій секретів домашніх тварин. З іншого боку, коли ми думаємо і уявляємо собі якийсь там AI, який розпізнає поведінку кота або собаки, або якогось ще улюбленця, скажімо так, то ми уявляємо собі фоточку, як на сайті Подкубу. Дуже красивий, веселий кіт, яскраве освітлення, і він там бігає за вашою казочкою. В реальності половина відео та половина фоточок, вони формати дуже погане освітлення, кіт як рижа бестія проскакує повз камери. Якщо ти зробити стоп-кадр, то це просто таке розмазане п'ятно із хутра, шерсті та чогось такого взагалі. І зрозуміти, що то кіт, можна, якщо ти це бачиш там 25 разів на день. І, в принципі, це є основна проблема, чому дуже важко зробити будь-який behavioral аналіз, тому що там тих котів просто не видно. Хлопці, очевидно, працюють в цьому напряму, і технології ще не дуже готові, але я вірю, що насправді на наступні років 5 я можу купити собі PetCube, не знаю, там, Pro 5 за $39.99 плюс річна підписка. І він буде сам моніторити моїх домашніх улюбленців, сам процесити якісь дуже швидкі штуки, сам казати мені, що здається, що у когось там температура, або здається, твій котик знайшов твою валеріанку, ха-ха-ха. І навіть показувати відеостріми ветеринару і давати мені якісь поради. А що можна вже казати про те, як це буде працювати разом з PetCube Bytes, коли ми можемо давати вендорам різної їжі прямий фідбек на то, як коти та собаки реагують на різні смаки і що подобається, що не подобається. Хороше зауваження, тому що корми дуже по-різному сприймаються тваринами. Якийсь корм може сподобатись, який може не сподобатись, якийсь може з часом набриднути, тому його треба змішувати з якимись іншими. І аналізуючи ось таку бікдату, ми можемо, наприклад, ну не ми, а, наприклад, виробники цих кормів можуть отримувати великий такий масштабний фідбек про те, що там наш новий смак там подушечок зі смаком котячої м'яти підняв апетит там улюбленців на 20%, підняв продажі відповідно. Звучить круто, але це такий і напрям розвитку більше B2B. Так, а те, що направлено на самих кастомерів, це дуже логічно. Ті додаткові опції, які зараз надає PetCube, так, наприклад, чат з ветеринаром. Чат з ветеринаром я можу і сам підвести свого кота в клініку або зв'язатися по відеозв'язку з ветеринаром. І тут виходить, що цей гаджет – це така точка входу, через яку PetCube нам пропонує вже різні додаткові опції. В принципі, їх ціль – це, мабуть, надавати через свій сервіс і гаджет, і додаток. Весь спектр взагалі послуг, які бувають для котів. Я думаю, було б логічно їм підв'язати якісь партнерські програми із
салонами там грумінга, догляду за тваринами і так далі. Наприклад, якщо камера бачить, що ваш шарик уже занадто кудлатий, вам було б непогано його завести на грумінг. А ось, до речі, в салоні, який за квартал від вас, зараз знижечка саме для користувачів PetCube на 15% на першу стрижку. От я думаю, такого роду інтеграції могли би спрацювати, а можливо, вони вже і працюють в США. Або, знаєш, хочете зробити з вашого персидського кота сфінкса? Заходьте до нас. Можна таку інтеграцію мені в Zoom, будь ласка? Що вона мені казала, здається, твій шарик уже не шарик. До речі, ви згадали про ветеринарів, але, думаю, слід також згадати таку прекрасну новітню, мабуть, професію, як психолог для домашніх тварин. І там, згідно з даними небританських учених, не пам'ятаю яких, але більш надійних, ніж британські, 10% собак страждає на депресію. Дуже багато собак і котів домашніх мають також різноманітні фобії, які допомагає виявити якраз котячий або собачий психолог. Я так погуглила англійською мовою pet psychologist, да, тобто психолог для домашніх тварин, і в гуглі є там десь 29 мільйонів запитів, що, ну, типу, не так багато, як звичайного психолога, але ми так на вірному шляху. Я думаю, що якраз можливо якась там поведінка, якийсь нервовий біг або там шкрябання підлоги чи стіни може підказати про певні фобії або неврози у наших домашніх тваринок. Так, ти знаєш, це дуже хороший тренд, який мене радує останні роки. По-перше, те, що люди стали все більше звертатись до психологів, до психотерапевтів, почали розуміти, що певні неправильні паттерни в поведінці – це не просто, а людина там засмутилася, чи щось у неї з настроєм погане, а що це дійсно хвороба, яку треба лікувати. І з тваринами теж більш зрілий підхід, більш екологічний тепер практикується. Я бачу багато історій, навіть у Фейсбуці друзі розповідають про те, як вони своїх собак, котів водять до зоопсихологів, тому що, наприклад, ти можеш взяти тварину із притулка, і вона може бути там через якісь проблеми у вихованні, травми отримані, вона може себе дійсно некоректно поводити, і тут без спеціаліста не обійтись. У котів з цим трохи простіше, але все одно може бути багато проблем, тому це ще один цікавий напрям, який може бути в ось цьому спектрі послуг, які через сервіси PetCube, а власники тварин можуть отримувати. Якщо ми маємо кількість тисяч камер, які знімають постійно серіал «Секрети домашніх тварин», так, то цікаво подивитися, що саме вони записують, коли мене немає вдома, якими сенсорами і що там відбувається. Спитаємо? Камера є одним із датчиків, одним із сенсорів, і мікрофон є іншим сенсором, наприклад. Ще інші дані, які можуть збиратися і потенційно збираються зараз іншими компаніями по тварин, це яку вони їжу їдять, або наскільки швидко вони їдять ту чи іншу їжу сьогодні, порівняно з тим, як вони їли вчора, а скільки вони п'ють води, наскільки вони багато рухаються, та це може бути пристрій подібний на те, що є яке побоч або фідбет для людей, і такі самі нашийники з сенсорами, з акселерометрами, сенсорами температури тварин і так далі. Поступово цей світ тварин також під'єднується до глобальної мережі, яка збирає дані. Є люди і компанії, які стараються цих даних отримати, створити якусь додану цінність, користь для інших людей і тварин. І безумовно, світ рухається в цьому напрямку, і ми не єдина компанія, яка над цим працює, і майбутнє воно буде десь в цьому напрямку. А я хочу додати коментар до цього коментару, або коментар на ваш коментар, про те, що, по-перше, я дуже хочу, щоб така камера з'явилась у мене вдома і слідкувала за мною, казала: Сережа, іди покушай, будь ласка, скільки вже можна тих мітингів? А чому ти так швидко кушаєш? Да. Давай спокійно. По-друге, це взагалі така дуже несподівана перспектива, але для того, щоб це обробляти штучним інтелектом, треба спочатку, щоб це можна було обробити не штучним інтелектом. Тобто компанія має залучати якось зоологів, етологів, ветеринарів до того, щоб процесити те, що бачать камери та чують мікрофони. Спитаємо? Ми, безумовно, спілкувалися з такими людьми, але я не можу сказати, що зараз відбувається певна системна робота, співпраця з ними, просто тому що на даному етапі ми ще надто молодий продукт, молода компанія для того, щоб дозволити собі виділяти там увагу на цей напрямок. Це, безумовно, те, про що ми думаємо, як про одну з майбутніх сфер, де ми створимо цінність, але зараз ми маємо бути сфокусовані на інших речах, на тому, щоб під'єднати максимальну кількість тварин до інтернету. Тобто це перший етап під'єднати, другий етап навчитися їх розуміти і дати їм голос. До речі, знаєте, що мені це нагадує? Те, що даних, в принципі, є багато, але спеціалістам їх для аналізу наразі не дають, тому що в цьому немає якогось продуктового сенсу, бізнес-сенсу. Мені це нагадує ситуацію, яка була років 5, 6, можливо, 7 тому навколо фітнес-браслетів.
які от саме тоді таку вибухову популярність почали набувати. Всі їх тоді почали масово носити, Joybone, ще тоді був Fitbit, інші моделі. І тоді була така проблема, що люди з ними ходять уже там роками, ніби якусь дату збирають, так? Але якогось медичного сенсу в цих даних немає. Тобто навіть про це писали там технологічні блоги американські, що лікарі просто не знають, що з цим робити. Навіть самі виробники цих браслетів там з ними намагаються якісь інтеграції зробити, ніхто за це не береться, тому що ну, це вже не просто там якась гейміфікація твоєї ходьби. Це вже мова йде про здоров'я людини. Ти не можеш просто так роздавати якісь поради на основі там, можливо, якихось не дуже точних гаджетів. В результаті прийшов час. Я навіть не чув про те, щоб зараз якісь мали там супер застосування ці дані. Ну тобто, якісь опції там смарт-вочі Apple можуть аритмію здається виявити. Так, це єдине, що більш-менш має стосунок до здоров'я. Все інше це просто такий фан чи для любителів спорту, чи трекінг свого сну і ходьби і свого пульсу, які жоден лікар не буде дивитись, тому що йому це просто не цікаво. Я сам колись проходив медогляд і кардіологу кажу: дивіться, от у мене тут є програмка, вона там весь мій пульс трекає, можу вам показати. Вона подивилася, говорить, ну і що я з цим буду робити. Взяла мені, поміряла пульс старим добрим методом і записала в картку. Ось, ось така от big data і аналіз даних. Я думаю, це якраз про розрив між наукою та бізнесом. Бізнесу цікаво тільки, ну, в основному те, що можна якось монетизувати наразі або в найближчому комосяжному майбутньому, а науці цікаво те, що можна подосліджувати, понаписувати великими дисертаціями та те. Ну, звичайно, я там утрірую в певній мірі. Абсолютно, я згоден з тобою. Те, що сказав Ярослав, що у нас, в принципі, є доступ до великих об'ємів цих даних, але ми їх не аналізуємо, бо в цьому немає потреби, так? Не можна з цього зробити якийсь продукт, на цьому не зробиш. Я впевнений, що якщо ці хлопці можуть це зробити, вони можуть залучити найкращих спеціалістів з поведінки тварин, так далі, і зробити якісь дійсно наукові дослідження, але перед ними не стоїть така задача просто. Ми в попередньому випуску, до речі, коли говорили про Reface, ми говорили про такий цікавий план Reface вийти за рамки того, що вони роблять зараз, і зробити соціальний продукт. Тобто, якимось чином інтегрувати соціальні механіки, по суті, зробити із Reface соціальну мережу. Цікаво, що щось аналогічне колись заявляли і засновники PetCube. І ми у них запитали, що з цього вийшло. Давайте послухаємо Ярослава Жнюка. Насправді, на початку основання нашої компанії це була одна з наших гіпотез і один з наших продуктів. Ми зробили таку соцмережу в мобільному додатку, і ми сподівалися, що це буде цінний продукт, де власне коли наші країни будуть спілкуватися і ділитися своїми відео, ділитися доступом до своїх памер і гратися з створеними одного одного і так далі. Але як показала практика, це була помилкова гіпотеза, і це був продукт, на який ми витратили дуже багато зусилля, близько 2 років часу, і який в результаті довелося втомити. Така соціальна мережа, вона не витримала конкуренції з Інстаграмом або Фейсбуком, більш широкого спрямування мережами. І, наскільки мені відомо, були десятки спроб зробити соціальну мережу для власних домашніх тварин, і всі вони, як наша, закінчились повним провалом. Очікувано, тому що навіщо людині ставити ще одну соцмережу для фоток котів, коли є Фейсбук або Інстаграм, або Reface, який, можливо, стане соцмережею для котів теж. Тому що все рано чи пізно стає соцмережами для котів. Окей, давайте послухаємо експерта з соцмереж Анну Носок. Ми запитали у неї, що вона знає про специфіку соцмереж для тварин і спроби їх створити. Коли ми говоримо про соцмережу, це значить, що ми говоримо про те, що є певний контакт, а люди чимось обмінюються. Коли ми говоримо про обмін через цифрову реальність між тваринами і людьми, в принципі, в теорії це звучить якось реально. Те, що ми зараз бачимо в PetCube, це коли сама тварина використовується як засіб, спосіб, актор, не знаю хто, в створенні контенту. Звичайно, там це ніхто не принуждає, це просто стоїть камера, яка спостерігає, просто ти можеш гратися, там можна вимкнути звук, ніхто не лякатиме твою тваринку. Але це не є двостороння комунікація, тому для мене це не соцмережа, яку можна назвати, разом поєднує тварин і людей. Ні, це соцмережа, в якій контент створюється з тваринами за допомогою, власне, цієї соцмережі. І соцмережа, яка дозволяє користувачу людині взаємодіяти за
бажанням іншої людини з її тварин. Я думаю, що власники тварин можуть її полюбити. Це може стати класним ком'юніті, якщо в них буде можливість сегментуватися всередині на любителів білих котиків, рудих, любителів собачок, то це може бути класне ком'юніті, але воно, знаєте, також досить вузьке. Або просто люди, котрі дуже люблять своїх домашніх тварин, вони між собою знайомляться онлайн і дивляться на тварини один одного. Це, знаєте, це щось на кшталт, можливо, буде мамських форумів, коли мами поєднуються за групами, за віковими групами дітей, за гендерними особливостями і просто спілкуються, як вони там розвивають, хто що робить, дають один одному пораду. Тому що просто, знову ж таки, соцмережа, яка чистий фан, вони менш живучі. Там має бути якась цінність, має бути якась користь. Цінність, користь – це можливість взаємодіяти, це можливість розповідати щось цікаве та корисне. Тому, можливо, вони будуть переходити на інший рівень. Але, знову ж таки, назвати це соцмережею, яка поєднає тварин та людей – ні. Хіба що вони зроблять так, що котик, якщо або песик захоче погратися, натисне червону кнопку і до нього на зв'язок вийде там хтось із знайомих. Ну, хіба що так. Я б хотіла також послухати про приватність тварин, такий собі GDPR для наших домашніх собачок та кошечок, тому що обличчя людей ми оберігаємо, наші всі там біометричні дані. А що стосується наших котів? Глибоко копаєш. Я не можу не поскакати по своїм мозолям, по улюбленим. Як ми трекаємо diversity? Чи однаково наш штучний ветеринар буде працювати з котами жіночої статі та котами чоловічої статі, з кошечками та котиками? Чи залежить це від кольору хутра, або від розміру очей, або від довжини хвоста? Або породи, так. А якщо в мене вдома петух? Дискримінація. От тобі дискримінація. І, до речі, я думаю, знаєте, якась там, типу, щенячий патруль, собача поліція також може слідкувати і дивитися, як ми там взагалі поводимо себе з нашими домашніми тваринками. І, може, треба нам зробити ай-яй-яй. Окей, нарешті дістались ми до найцікавішого, до бізнесу, до того, як Петкюб виходив на глобальний ринок. Для довідки. Петкюб виник у 2012 році і з того часу залишив майже 14 мільйонів доларів інвестицій. Запустив продажі у 2500 фізичних магазинах США і на Amazon. Починали бізнес із рекордних успішних кампаній на Kickstarter. У 2014 році ставали найкращими на європейському конкурсі стартапів Європас. І про те, як компанія входила на глобальний ринок, ми запитали Анастасію Кухар, керівницю відділу продажів компанії PetCube. Послухаємо, як це було. З самого початку, звичайно, фокус компанії був на американському ринку в першу чергу. Тобто на той момент ринок домашніх тварин був в Україні і там в Європі, мабуть, також не настільки розвинений, як в Америці. І 9 років тому, коли PetCube з'явився, одразу було зрозуміло, що ключовим ринком будуть Сполучені Штати Америки. І, звичайно, на той момент вже було досить розвинена торгівля на електронних площадках, таких як Amazon, Walmart і так далі. Ну, Walmart ще тоді ні, пізніше з'явився. Але стало зрозуміло, що ключовим каналом буде Amazon, будуть онлайн-продажі. І з початку, коли в Америці з'явилась компанія, з'явився офіс, і також були менеджери з продажу, так звані американські, була потреба в швидкому різкому виходу на весь американський ринок. Хотілося бути всюди, хотілося, щоб весь рітейл був наповнений PetCube-ом і так далі. І був такий стрімкий зріст в цьому плані, тобто PetCube продавався по всій Америці, в усіх головних торгівельних мережах, в супермаркетах електроніки, там усіх відомих і тому подібне. І потім команда почала розвивати також продажі по всьому світу, тобто в якийсь момент PetCube продавався в, якщо не помиляюсь, 18 країнах світу. Здавалося все дуже круто і була така глобальна географічна експансія. Але в той же час стало зрозуміло, що відбувається деяке розпилення по різних каналах і різних регіонах, і все важче це контролювати, тому що в кожного рітейлу є якісь свої
вимоги, і, наприклад, деколи умови бувають дуже зручними для рітейлу і менш комфортними для нас. Спочатку це не так очевидно, але потім, коли починається, наприклад, повернення після високих сезонів, після Крісмасу, там Black Friday і так далі, або коли починаються деякі маніпулювання з ціною, тобто хтось хоче робити знижку, хтось ні, ну і складається величезний хаос на ринку, це досить важко контролювати, і в якийсь момент ми зрозуміли, що ми просто втрачаємо, ну саме втрачаємо контроль, і нам простіше з економічної точки зору і з операційної так само вести бізнес на Амазоні, продавати самостійно купцю наш товар і не створювати цей величезний ланцюг з посередників, агентів, які там стоять перед нами. Так тоді було прийнято таке вольове рішення зупинити продажі по всьому рітейлу, не тільки американському, але й по всьому світу, і сфокусуватися виключно на Амазоні, на нашому головному каналі. А потім в нас з'явилося ще декілька потужних каналів, там, наприклад, американський Чуві, це також величезний маркетплейс товарів для домашніх тварин. Амазон залишається основним каналом продажів, є в нас декілька дистриб'юторів, ми вже продаємось в Австралії, плануємо знову повертатись в Європу, але це буде більш продумано і, скоріше, на наших умовах в першу чергу, тобто не так, як це було раніше. Знаєш, ця історія про те, що ми будемо продавати свій гаджет на Amazon, мені нагадала про таку сумнозвісну стратегію Amazon, коли вони надають платформу будь-кому, потім дивляться, які товари там дуже гарно продаються, потім починають замовляти самі такі самі товари десь в Китаї чи там у тих, хто їх робить, а потім тих, хто, власне, показав їм, що можна такі товари продавати, вони просто помаленьку витісняють зі своєї платформи, просто блокують акаунти, наприклад, і далі цю нішу наповнюють уже своїм якимось вигаданим брендом. Таким чином вони копіюють і гаджети, і якісь невеликі аксесуари, сумочки і так далі. Про це всі знають, про це багато писали, але хто може щось зробити Амазону? Ну, ніхто нічого не може зробити, тому вони і далі так роблять. І, мабуть, завдяки таким агресивним рухам вони в тому числі і стали маркетплейсом номер один у світі. Цікаво, як у цьому плані було у PetCube, тому що я перевірив, і, в принципі, на Амазоні можна знайти багато різних схожих на PetCube гаджетів, і годівничок з камерами, і камер для стеження за своїми улюбленцями. Хочу дати сюди трошки коментар, тому що насправді цікава і несподівана штука. В Штатах навіть у 2021 році, якщо тебе нема у Best Buy, Home Depot або у Costco якомусь, то тебе, в принципі, не існує. Тому що дуже невелика частина людей готова щось купувати. За останній рік це, звичайно, змінилося, але готова щось купувати, не потрогавши його руками, і це як основний маркетинговий канал. Тому, взагалі, цей досвід і це рішення, воно було дуже сміливим. І якщо вони помилились, то це було б фатально. Але це спрацювало. Молодці. І повертаючись до теми копіювання, знаємо, що на сьогодні дуже важко убезпечити себе від звичайного копіювання, тому що більшість комплектуючих можна знайти недорого в Китаї, дизайн можна легко скопіювати, і ніхто нічого не докаже, що дизайн твій украли. Як із всім цим справляється PetCube? Чи є на ринку його копії? І чи не створює це проблем для компанії? Ми запитали про це у Ярослава Жнюка. Я не зустрічав копій поки що жодного з наших пристроїв, яких ми аж тут 7 чи 8 різних випускали за історію компанії. Я думаю, що основна причина полягає в тому, що цінність створюється не самим об'єктом електроніки, а його взаємодією з програмним забезпеченням. Більше того, це програмне забезпечення потребує під'єднання до інтернету і під'єднання до наших серверів. І тому можна, звичайно, підробити, і це також, і програмне забезпечення, але його не можна підробити просто напряму, співавши. Його потрібно розробляти самостійно. Прям не хочеться розстроювати Жнюка, але ми ж маємо бути позитивними, правда? А давайте спитаємо про копії співзасновника компанії Андрія Клена. Можливо, для нього як дизайнера це виглядає дещо інакше? Насправді, коли ми починали... Насправді, коли ми починали цей бізнес, ми були єдиними у своїй ніші. Ми, по суті, вигадали свою нішу, бо інтерактивних камер для взаємодії з тваринами, власне, не було. І коли ми зробили такий піонерський вихід, піонерський вчинок, провалідували ринок, з'явилося дуже багато компаній, які робили щось подібне.
Дуже багато брендів, які просто випускали камери, по суті, почали таргетувати на батьків домашніх тварин. Тож ми відкрили, по суті, нову нішу на ринку. Ми дуже чітко розуміємо свої переваги над іншими конкурентними продуктами. До них, перш за все, належить бренд, який дуже впізнаваний у Америці. І тим копікатам, які переважно з'являються у Китаї, їм складно мімікрувати і копіювати візуальну комунікацію і передавати якісь цінності і сенси так, як це робимо ми. Тому бренд – це перша річ, яка дозволяє убезпечити себе від домінування підробок, назвімо це так. Друга дуже важлива складова – це, звісно, дизайн самих камер. Тобто дизайн нашого заліза достатньо класний. Це підтверджено 4 преміями Red Dot з продуктового дизайну. І третя складова – це дизайн нашого досвіду використання нашого продукту. Це передусім стосується софтвера, нашого застосунку і всіх інших інтересів, з якими наші користувачі мають справу. Це може бути не тільки застосунок, це може навіть бути умовно дизайн імейла, який надходить користувачу PetCube, з чого вони роблять висновок про рівень нашої комунікації та про те, наскільки вони можуть емпатизувати бренду загалом. Тут ще питання в тому, чи спрацює ось ця сила і магія бренду на інших ринках, там, де PetCube не настільки зараз добре впізнаваний. Тому що якщо в США, наприклад, ці китайські копікети, можливо, не дуже хорошо спрацюють, там, де всі вже знають оригінальний PetCube, так, то в інших країнах цілком можна в цю нішу застрибнути і копікетом. Я думаю, що воно буде так, як багато компаній працює, тобто це різні ринки. Бо люди можуть дозволити собі купити камеру за $10-15 з пересилкою, упаковкою, блоком живлення та 2 CD-дисками в подарунок з драйверами. Або, ну, і далі мучитися з китайськими найкращим в світі аплікейшеном. Або витратити $50-100 і купувати вже user experience. Купувати досвід, який ти проживаєш, коли ти її купуєш, розпаковуєш, встановлюєш, і вона потім просто працює. Якщо так розглядати, то дійсно, тоді можна сказати, що це не зовсім конкуренти, тому що трохи на рівні аудиторії працюють. До речі, купити PetCube в Україні можна, я перевірив, можна, але не офіційним сайті PetCube, а через перекупників, через інтернет-магазини, які десь його привозять, мабуть, із Європи, тому що там доставка зі Львова, з інших міст. Правда, це дорожче. До речі, чи планує взагалі PetCube виходити на український ринок? Теж цікаве питання, як власник кота цікавлюсь ним з власного інтересу теж. І про це ми запитали у Анастасії Кухар. Так, ну в Україні, звичайно, збираємось, давно плануємо. Дивно, що досі не продаємося, можливо. Зараз ми плануємо, що в 2022 році ми будемо вже на українському ринку представлені. Напевно, в першу чергу це будуть продажі з нашого власного сайту. А можливо, ми також будемо продавати на різних українських маркетплейсах. Україна ключовий для нас ринок так само, як і будь-яка інша країна Європи. Тобто ми справді бачимо великий потенціал в продажах в Україні, а не менший, ніж в будь-якій іншій європейській країні. Але оскільки вихід на будь-який міжнародний ринок – це інвестиції і досить багато роботи для команди, ну, тобто зараз ми не можемо собі це дозволити сфокусуватись на цьому, але плануємо, звичайно, це ключова для нас історія. Ми з України, тут український бренд, і очевидно, що ми маємо бути представлені в Україні. Ох, я розумію, чому Анастасія так говорить, що для нас важливий український ринок, ми тут будемо все робити, продавати, але, звичайно, те, що тут потенційно стільки ж покупців, як і в європейських країнах, це дуже велике перебільшення. Тому що людей з котами тут дійсно багато. Я колись бачив статистику, що Україна одна із найбільш котячих країн, як мінімум регіону Європи. Але якщо подивитись, скільки з них готові заплатити $200 чи навіть $150 за гаджет для свого кота, то насправді покупна спроможність українських котовласників, вона, я думаю, в рази нижча за таку спроможність німецьких, чи французьких, чи якихось інших, більш багатих українських країн. Давайте не будемо забувати, в які часи ми живемо, да, пандемія, ми всі довгий час просиділи вдома, і пропоную послухати Анастасію, яка нам якраз розкаже, чи вплинуло це позитивно, або, можливо, якимось чином негативно на попит на гаджети PetCube.
Спочатку ми, звичайно, всі дуже злякалися, коли почалася пандемія, і всі повернулися додому. І в нас був якийсь період дуже незначний, але був період, коли було більше повернень. Ми зрозуміли, що люди усвідомили, вони повернулись додому, і ті, хто до цього встиг купити там камери, девайси для домашніх тварин, вони їх повертали. Але це справді був недовгий період, і я думаю, що все компенсувалося тим, що багато людей після того, як вони залишилися вдома і їх вирвали з соціуму, їм було одиноко, вони почали опікуватися все більше про домашніх тварин, заводити їх в себе вдома, і просто стало більше домашніх тварин в сім'ях. Там особливо це помітно в Америці. Та я думаю, в нас така сама картинка має бути. І в принципі люди, тобто багато з них все одно в якийсь момент почали подорожувати навіть там, не знаю, до своїх батьків. Хтось почав виходити скоріше в офіс, там, можливо, не постійно, але там на якийсь час. Хтось почав працювати в коворкінгу. Тобто все одно, коли трошечки це все послабилося, обмеження, а людям потрібно кудись виходити з дому, а вже улюбленців домашніх стало набагато більше. І виходить, що воно якось саме собою компенсувалося, тобто величезного негативного впливу ми не помітили. Все було окей, а потім, коли почали відкриватися офіси, люди почали повертатися на роботу, ми, звичайно, помітили ще більший позитивний вплив в нашій сфері. Мені здається, що Анастасія, як справжній адвокат своїх улюблених клієнтів, вона дуже тактично минає основну причину, чому люди почали покупувати їх більше. Коли ти півроку сидиш вдома в карантині, то сама думка про те, що для того, щоб піти подивитися, як моя улюблена кішечка, треба відірвати свою п'яту точку від дивану, вона вже фізично тебе мучить. Або попросити дружину принести з кухні що-небудь. Во-во-во. Якщо повертатись до справи, да, до наших фінансових показників, то якщо не помиляюсь, то модель заробітку у них – це продаж хардверних девайсів, і далі також у них є підписка на додаткові функції в application, в додатку. Так, ніяких метрик, на жаль, в публічному доступі немає. Що ж, будемо сподіватися, що у них все окей. З продажами. До речі, говорячи про фінансові показники, був один критичний момент у компанії, коли з'явилося Озеро Дизайн, да, конструкторське бюро, або дизайн-бюро, дизайн-хаус, і ходили чутки, що це не так просто. Давайте спитаємо в Андрія Клена, як вони виокремили напрямок дизайну в окрему компанію під назвою Озеро Дизайн. Дизайн для нас завжди був краєугольним каменем. Дизайн для нас завжди був наріжним каменем побудови цього бізнесу, бо ми розуміли, що ми, по суті, робимо залізо. І ми маємо його робити розумніше, швидше, вище, якісніше і з більш класним дизайном, з більш хорошим користувацьким досвідом. І справді ми робимо це добре. І так історично склалося, що протягом багатьох років до нас приходили наші колеги, засновники інших компаній, просто інші бізнесмени і раз у раз запитували у нас, хто для нас робив те, хто для нас зробив це, а чому у вас такий сайт красивий, а чому у вас такий класний застосунок. Всі просили рекомендувати для них дизайнерів, і всі дуже дивувалися, коли ми говорили, що ми всі ці речі робили в себе вдома. Ін-хаус. Всі ці речі робили у себе вдома. Ін-хаус. І за кілька років ми І за кілька років ми побудували дуже хорошу, дуже круту і професійну дизайн-команду. І так сталося, що тоді, коли ми реструктурували бізнес, ми трохи скорочувались. Але ми вирішили, що ми не хочемо відпускати дизайн-команду або якусь її частину. І всі ті запити, які надходили до нас протягом багатьох років, миттєво активізувалися. І ми вирішили, а чому б не спробувати взяти кілька партнерів і допомогти їм з їхніми дизайн-проблемами. Ми зайнялись цим. Пропрацювали в такому режимі десь півроку і зрозуміли, що виходить. І в якийсь момент дизайн-команда почала самостійно виплачувати собі зарплату. Після таких подій ми подумали, чому б не зробити з цього повноцінний бізнес. І зрештою ми прийшли до цього. І, собственно, ми прийшли до цього. То криза як можливість пошуку нових шляхів для розвитку. Тобто скорочення було через фінансові проблеми. Ну, я так розумію, що так. От є велика команда, яку зараз... я це бачу так, що в тебе є велика, дуже класна команда. Не дуже велика, але дуже класна команда, які
прямо зараз, там, у перспективі 2-3 місяців, не є в фокусі, її праця не є в фокусі, та її експертиза. Класно, що хлопці утримали команду і зробили цей перехід, якраз унікальний перехід з продуктової до сервісної по факту моделі, зберігши команду і зберігши взагалі культуру компанії. А що нам скаже Андрій Клен? В один момент ми, по суті, перестраювали свій... В один момент ми, по суті, перебудовували свій бізнес. Ми переходили від швидкого динамічного росту, коли ми були представлені на купі каналів, коли ми були зосереджені на офлайн-рітейлі, на іншу модель, яка дозволяла б нам бути більш економічно ефективними, окупити власні витрати і, по суті, переналаштувати компанію так, щоб вона наприкінці фінансового року виходила в нуль. Це було частиною нашої великої перебудови, частиною наших великих змін. А що очікує на компанію у майбутньому? Давайте поговоримо про стратегічне бачення. Тому що у одному з інтерв'ю Ярослав Жнюк казав, що не виключає можливість продати Підкуб Амазону. При цьому, власне, ось зовсім недавно, у червні, Підкуб сам придбав канадську компанію PetBot, яка випускає схожий продукт. І повідомляли, що співзасновник і технічний директор цієї компанії тепер обіймає посаду головного інженера PetCube. До речі, Сергій, тебе запитання, як до людини, яка знайома із індустрією. Коли купують компанію, по суті, купуючи команду, так, як це називають, acquihiring, наскільки це поширена практика і в яких випадках так роблять? Я би сказав, що це для невеликих стартапів дуже поширена практика. І, в принципі, acquihiring у сучасному світі, acquihiring від acquisition hiring, тобто покупка через найм, використовується в двох випадках. Перше, коли продукт великій компанії не потрібен, і там на різному рівні задурюються голови і роблять вид, що ми зараз це будемо розвивати, а через півроку воно закривається, і просто компанія таким чином купує собі там блок розробників, блок талантів, не блок, а команду. Класну команду дуже розумних та класних людей, і потім підключає її кудись до себе, туди, куди їм вже видніше. Другий кейс, він буває доволі рідко, коли зробити аквізішн нормальний дуже-дуже важко, наприклад, тому що це компанія зі Східної Європи, наприклад, тому що це компанія, яка не інвестувала в те, щоб бути зрозумілою, прозорою, мати нормальну структуру. Тобто там це абсолютно типічна ситуація для українського, білоруського, російського, казахстанського стартапу, коли є просто класна команда, які щось роблять, вони навіть отримують перше ревеню, але там немає ні legal entity, ні там нічого нема. Тобто в такому випадку зробити due diligence неможливо. Бачив ви зараз, що відбувається з Олею, тому що це, я так розумію, просто по-живому. Зробити нормальну перевірку неможливо, купувати по факту нічого, тому що немає ніякого юридичної особи, немає патентів, нічого. Тому простіше дати всім трошки по чемоданчику грошей, наняти всіх людей і потім далі працювати з ним уже в рамках материнської структури. Оля, додавай, тому що я бачу, що прямо... Взагалі хочу прокоментувати, що кейс, коли український стартап, українська IT-компанія придбає певний інший, це досить цікаво і досить... рідка ситуація на нашому ринку. Нещодавно читала статистику, що в середньому за останні 10 років, від там 4 до 6 публічних випадків, коли або IT-компанія, тобто сервісна, або там продуктова компанія, там стартап, робить покупку української або, як правило, американської компанії. Тобто, це на пальцях однієї або двох рук можна перерахувати. В цьому році, знову ж таки, за публічними даними, відомо про 6 таких кейсів, тобто, вже такі більш позитивний тренд. Один такий також цікавий факт, що, як правило, якщо ми говоримо про сервісні IT-компанії, які acquire someone, тобто придбають інші компанії, то це, як правило, українські. Вони придбають українців. Якщо ми говоримо про покупки продуктових компаній, то це, як правило, іноземні стартапи і, як правило, це американські entities. Ось якраз канадську компанію поглинув PetCube цього року і, власне, про це ми і запитали у Ярослава, як PetCube бачить майбутнє своєї компанії. Чи будуть вони продовжувати поглинати конкурентів, чи все-таки, можливо, колись їх куплять. Щоб не виривати із контексту, надамо повністю цитату із інтерв'ю Ярослава на IN.UA. Цитата. «Думаю, що Amazon може захотіти нас купити. Ми робимо продукти, які можуть бути їм цікаві. Як керівник компанії, у мене й обов'язок перед усіма акціонерами розглядати будь-яку пропозицію про продаж компанії». Кінець цитати.
Я думаю, що про Amazon це були такі трохи слова, вирвані з контексту і поставлені у заголовок, та, в яких журналіст питав, як ви думаєте, чи міг би вас Amazon купити, як це там, як, звичайно, і Amazon, і багато інших компаній. Все ще досить контрінтуїтивною для підприємців в Україні і загалом в Центральній Східній Європі те, що це повністю нормально і добре продавати бізнес або купувати бізнес, і бізнес це не є твоя там дитина або якась реліквія, з якою потрібно виростати і рости все життя і ніколи з нею не розлучатися. Бізнеси – це, крім того, що часто для засновників бізнес – це є їхнє місце роботи, це є також актив. І тому, звичайно, я не бачу жодних проблем в тому, щоб продавати бізнес, коли для цього є хороший час і коли це є хороша ціна. І так, тому я дуже практично дивлюсь на ці речі, власне, як і будь-який підприємець буде на такі речі дивитися. Розміру компанії, поточний valuation ми не знаємо, і Ажнюк його не розкриває. Кількість проданих девайсів ми не знаємо, Ажнюк його не розкриває. Кількість підписників ми не знаємо, Ажнюк його не розкриває. Таке враження, що це Palantir насправді, а не PetCube, і вони шифруються під просто якимось дуже зручним і customer-friendly брендом. При цьому ситуацію ускладнює те, що насправді дуже багато аналогів можна знайти як на американських, так і на китайських, так навіть і на українських маркетплейсах. Це гаджети, можливо, дешевші, ніж PetCube. Можливо, не такі якісні, не такі круті, і в них, я впевнений, що не такий класний софт, як у PetCube, але для багатьох людей цього достатньо. Тому для мене залишається відкритим це питання, що є такою найкрутішою перевагою PetCube, яка змусить нас, наприклад, через 5 років все так же говорити про цю компанію, як про там круту перспективну компанію, а не як про компанію, яку скопіювали конкуренти і яка не змогла виділитися після цього. Тому для мене це питання лишається відкритим. Гарна відповідь була у Андрія Клена стосовно того, що продукт продуктом, а підхід до клієнта і душа компанії і сервісу – це одна із таких важливих цінностей. І тому серед купи схожих продуктів, серед конкурентів важливим є саме відношення до клієнта, якась філософія, якісь такі прикольні історії, те, що ми називаємо сторітелінгом. Ось запозичене слово, яке ми обіцяли. Обережно, зустрічається, але без ГМО. І дуже, взагалі, в принципі, це і є відповідь на захист від копіювання, тому що команда і компанія робить і продає не девайс сам по собі, не апку для телефону, не там не лазерну указку, а вона продає досвід. Тобто, мій досвід як споживача, коли я купив, заплатив за гроші, і я від того щасливий і хочу зробити це ще. Це неможливо створити посередньою командою. Це неможливо створити просто звичайними людьми. Тобто, воно одно доповнює та витікає з іншого. Класна команда, яку вони знайшли спосіб зберегти, коли їм було важко, з якою вони працюють і зараз. Класна історія. Так, і кейс із тим, як саме вдалося зберегти команду, мені здається, його можна розказувати другим компаніям, щоб інші бачили приклад того, як можна вдало і швидко реагувати на кризу. Сергій говорив, я задумалась про книжку, яку зараз читаю, «House of Gucci». Ну, скоро виходить кіно, або, можливо, вже вийшло кіно, ну, на момент подкасту, там, з Леді Гагою і купою акторів. І, ну, якраз там багато розумів про те, що можна зробити з більш дешевших матеріалів, можна зробити там вже після того, як ті ж Gucci придумали якусь сумку або взуття, або прикрасу, але все одно це буде, ну, типу, не Gucci. І на нашому випадку це буде не PetCube. Клас. І взагалі ми можемо у кінці кожного випуску щось рекомендувати з книжок, які, наприклад, нам резонують про ту компанію, про яку ми розповідаємо. І я так прямо зараз подивився, дивлюсь, користуючись тим, що ми пишемо подкаст цей з дому, як і все ми робимо з дому останні 25 років, мені здається. Щодо історії з PetCube, то це, мабуть, про Джима Колінса, «Від хорошого до величного», про них. Тобто, кращі рекомендації, читаємо. Своїми думками з нами ділилися співзасновники PetCube Ярослав Жнюк та Андрій Клен і керівниця відділу продажів компанії Анастасія Кухар. Також надала свої коментарі експертка з соцмереж Анна Носок. Над епізодом працювали ведучі Сергій Купрієнко, Ольга Афанасьєва, Андрій Бродецький, сценаристка Любов Якимчук, звукорежисер Дмитро Сміян, журналістка Діана Сяркі, продюсер Кирило Безкоровайний.